Гуруджі, зустріч з вами стала моментом другого народження у моєму житті. Я дякую світу за те, що ви у мене є, що ви є у моєму житті. Я бажаю вам ще більшого розширення, я бажаю вам щастя і вдячних студентів. З днем народження! Гуруджі, я неймовірно щаслива, що ви прийшли у цей світ і в моє життя. Ви – світло і міцна рука допомоги у темні і складні часи. Для мене і для тисячі людей у всьому світі. Я бажаю вам любові, здоров'я і щастя. Дорогий Гуруджі, вітаю вас з днем народження. В першу чергу я неймовірно вдячна долі за те, що я познайомилася з вами і за те, що я маю можливість займатися у вас. Але все-таки в день народження прийнято щось бажати. Тому в першу чергу я бажаю вам міцного здоров'я, гарних учнів і нехай все буде намасте. Гуруджі, я щиро вітаю вас із днем народження. Я дякую, що ви з'явилися у моєму житті. Ще на початку, коли я заходила в практику, ви мені снилися. А зараз я маю нагоду з вами спілкуватися наживо. З любов'ю і щастя, Гуруджі, у новий рік життя. Дорогий наш вчителю, дорогі Гуруджі, хотілося б вас привітати з вашим днем, днем вашого народження. І хотілося б просто подякувати вам за те, що ви з'явилися в нашому житті, за ті знання, які ви нам передаєте. Це дуже цінно, правда. Просто залишайтесь поруч із нами.